Всім привіт! Сьогодні я трошки поговорю про те, як себе поводити в Польщі, якщо ви, не дай Бог, захворіли і шукаєте медичної допомоги. Так сталося, що 2 тижні тому я захворіла, в мене була постійна температура 37, постійно боліла голова і було якесь дуже ускладнене дихання. І я вирішила довго не думаючи піти до лікаря, записатися, перевірити, чи це не ковід, тому що я справді не страшила, що це може бути ковід. Почала я з того, що я записалася на здачу антиген-тесту на визначення COVID-19. Польською він називається Test antygenowy. На сайті Синево польському є спеціальна форма українською мовою, яку можна заповнити. Я залишу ссылочку. Ви можете там вказати свої дані, вибрати, чи вам потрібен ПЛР-тест чи тест на антиген, і вам запропонують вибрати дату візиту і годину, на яку ви хотіли би прийти в лабораторію. В Вроцлаві така лабораторія була всього лише одна, я туди з'явилася в зазначений час. Очікувати довго не довелось, я змогла знайти вільне місце в той же день. На місці мене зареєстрували з моїм закордонним паспортом і видали мені чек, в якому від руки було написано українською мовою логін і пароль для того, щоб потім подивитися свої результати на сайті. В мене взяли тест, до речі, на відміну від України, тут його брали дуже-дуже ніжно. Я неодноразово здавала ковід-тести у Львові і в Києві, і завжди це було так досить неприємно. Завжди в мене так ковиряли мені прямо в носі, і прям в мене були сльози від того, а тут це було таке просто ніжний дотик. Я не знаю насправді, як правильно. Я замітила цю різницю. На відміну від того, як в нас в Синево в Україні робиться тест на антиген, тут вам не видадуть відразу результати, вас попросять піти додому і десь за годинку в моєму кабінеті пацієнта на сайті Синево я отримала результати, їх можна побачити, натиснувши кнопку «Виніки» зверху сайту і залогінившись у нього з виданими вам логіном і паролем. Ось так виглядають результати, і їх можна також отримати у форматі PDF і собі роздрукувати або вислати лікарю. Оскільки я робила тест з власної ініціативи, а він мені не був поки що ще виписаний, мені довелося за нього заплатити, він не був безплатний. І ціни на тести ковідні тут насправді дуже високі. Я пам'ятаю, в Києві я робила антиген-тест за 300 гривень, тут же ж він коштував 130 злотих. А ПЛР-тест, якщо ви хотіли б здати тест ПЛР, він би коштував аж 300 злотих. В клініці Медікавер ціни трохи інші, я просто дивилася в інтернеті, не пробувала там здавати, але тест антигеновий там коштує 100 злотих, трохи дешевше, а тест ПЛР навпаки трохи дорожчий і він коштує 350 злотих. Загалом, через те, я і не радила би робити тест самовільно, а в першу чергу спробувати записатись до лікаря. Щодо запису до лікаря, я зараз говорю не тільки про ковід, але й про інші проблеми зі здоров'ям, які можуть виникнути. В Польщі є велика мережа клінік LuxMed, яка на час війни вирішила в якості допомоги українцям відкрити гарячу лінію українською мовою, англійською мовою і також польською мовою, де ви можете поговорити з терапевтом, і якщо це буде потрібно, вас запишуть на консультацію в поліклініку безплатно. Важливо, щоб ви могли виділити на цей дзвінок приблизно півгодини, тому що через великий попит на лінії дуже довго потрібно чекати, і загалом весь дзвінок в мене зайняв десь півгодини. Оператор говорить українською, виясняє, які ваші скарги на здоров'я, присвоює вам номер пацієнта восьмизначний, просить вас вказати знову ж таки свою адресу, паспортні дані, тому це все треба підготувати. Обов'язково треба підготувати також код поштовий вашої адреси. Це легко загуглити, можна просто ввести свою адресу і дізнатися поштовий індекс, тому що вони його питають і не дуже зручно його гуглити під час дзвінку. Після того мене перевели на телефонну лінію з терапевтом, яка теж говорила українською, яка дуже детально мене розпитувала про мої симптоми.
І через те, що я жалілася на затруднене дихання, на температуру, на всі мої симптоми, вона вирішила, що краще не жартувати, і відправила мене до терапевта реального в клініку LuxMed, і мені призначили, зробили скерування, і мені призначили зустріч наступного дня в 12 годині. Мене записали в клініку, яка знаходилась найближче до моєї адреси, що було суперзручно. І мені також на електронну пошту прийшов лист підтвердження моєї зустрічі з терапевтом і її ім'я, конкретного лікаря, до якого я маю потрапити на наступний день. Я би хотіла наголосити на тому, що лінія ця гаряча, вона створена для пацієнтів з терміновими скаргами, тих, які справді хвилюються за те, що є якась серйозна загроза їхньому здоров'ю або життю. І зовсім не факт, що після розмови з терапевтом вона вас запише на реальну зустріч. Тобто, якщо вона не буде вважати, він або вона не будуть вважати, що ваші скарги занадто серйозні, вони можуть вам просто по телефону в такому режимі порекомендувати, які ліки приймати, які ліки купити, і не будуть вас відправляти на реальну зустріч. Якщо ж ваші симптоми серйозніші, тоді вони вас записують на реальну зустріч в клініці. Тому, якщо ви відчуваєте, що ваша проблема, в принципі, хронічного характеру, або щось, що може почекати, або не є серйозна, термінова, я раджу записуватись до лікаря на їхньому офіційному сайті. В такому разі, звичайно, не буде безкоштовною послуга, але це реальніше для таких скарг, які не підпадають під вище згадані критерії. Загалом вартість візиту до лікаря в Польщі дороговата, і в Люксмеді це приблизно 200 злотих, в Медікавері це приблизно 120 злотих. Також скажу, що треба мати на увазі, що в Люксмеді часто є так, що неможливо записатися на завтра, післязавтра, потрібно чекати тиждень, 10 днів, в декотрих випадках навіть буває 2 тижні. В Медікавері це зробити зазвичай легше і можна записатися на дуже близьку дату. Наступного дня я на 12 годину пішла в клініку. Я взяла з собою паспорт, я взяла поштовий код, я взяла 8-значний оцей номер, який мені оператор створив, номер пацієнта він називається. І що класно, я взяла телефон, в якому в мене був лист підтвердження зустрічі з лікарем, який мені вислали. І на рецепції, коли я прийшла в клініку, я відразу ж його показала, вони зразу все зрозуміли, хто я, що я. Попросили в мене паспорт і дали мені заповнити анкетку. В анкетці, знову ж таки, я вказала всі оці дані, що я зараз назвала, підписалась, і мені сказали йти до кабінету номер 5 в даному випадку і чекати лікаря. Чекати лікаря мені довелося досить довго, хвилин 40, тому що я прийшла дуже заздалегідь, так як і просили на гарячій лінії. І я не знаю, чи є сенс приходити справді за півгодини, але важливо сказати, що з того, що я помітила, всі лікарі, яких я бачила в коридорах і включно з лікарем, яка мною займалась, розмовляли англійською. Що дуже класно, бо було багато іноземців і багато хто розмовляв англійською. Але якщо ж ви не володієте англійською мовою і не володієте польською мовою, я би радила до цього дуже обережно підходити і старатися все-таки писати собі текст і перекладати його заздалегідь польською мовою, тому що я була свідком того, як 2 жінок з України, трошки старшого віку, не змогли зрозуміти на рецепції і не змогли їм допомогти, і відправили їх дзвонити на гарячу лінію, знову ж таки, тому що не варто розраховувати на те, що тут мусять вас зрозуміти вашу українську, тим більше російську. І не варто, тобто поляки не зобов'язані цього робити. Тому я дуже радила би брати з собою когось, хто таки знає польську або англійську, або, як я і сказала, готувати собі заздалегідь пункти основні, що вам потрібно на тій же рецепції, до якого лікаря ви хочете потрапити, якщо ви не записувались через гарячу лінію, що вас турбує, які у вас є скарги, і так само з лікарем спілкуватися за допомогою цієї такої шпаргалки, яка у вас буде перекладена на польську мову.
В мене також був заготований такий текст з описом всіх моїх симптомів. Я дуже переживала, що не будуть говорити англійською, але слава Богу, англійською говорили. Трошки розкажу про лікаря. Лікар моя терапевт була дуже уважною, дуже милою, жартувала, поміряла мені сатурацію кисню, послухала мене, оглянула мені горло, зробила всі стандартні перевірки, дуже уважно вслухалася в опис моїх симптомів, намагалася їх справді зрозуміти, я була дуже задоволена. І також вона мене відправила на кардіограму. Мені зробили кардіограму, бо я жалілася на цю задишку. І після цього я знову повернулася до неї. Лікар мене заспокоїла, що симптоми мої не були схожі на симптоми ковіду і не відправляла більше робити жодних тестів. Потім дуже уважно вона мені друкувала рекомендації, рецепт на ліки. Виписали мені стандартне лікування від застуди і... ще мені температуру поміряли, забула сказати. І загалом провела вона зі мною сумарно набагато більше часу, ніж 15 хвилин. І вона постаралася і написала всі рекомендації англійською мовою, щоб я, не дай Бог, щось не переплутала. Хоча, я думаю, я би і на польській розібралася, вона дуже старалась. І мені це прям було прям дуже приємно. І якось дуже приємний був такий візит. Тому я залишилась дуже задоволена. І все це було безкоштовно, навіть з додатковою кардіограмою, яку мені виписали, це все зовсім нічого не коштувало. В результаті того всього мені видали з собою такі два папірця, це кардіограма моя і рецепт на ліки разом з рекомендаціями, як їх приймати. Ще пару слів скажу по вартості ліків. Мені виписали отакий глімбакс розчин для полоскання горла, ісландський мох, виписали таблетки Сабідін смоктальні від горла і виписали ось такий сироп проти кашлю. Я зазначу ціни і все. В принципі, це всі мої пригоди медичні. Я надіюсь, що це всі пригоди і що більше не прийдеться нічого робити. Дякую вам дуже за підтримку мого каналу і скоро побачимося в нових відео.